Вітаю вас у прямому ефірі телеканалу СК1. Відкрита студія. Як завжди, тут є ведучий. Сьогодні це я, Андрій Іванюк. Є гості, є тема, на яку ми будемо розмовляти. Переходимо до гостей. Це Ярослав Лагута, заступник голови Житомирської ОДА. Дякую, що прийшли. Добрий вечір вам. Це Світлана Грейс, начальник управління сім'ї, молоді і спорту Житомирської ОДА. Вам також дякую, що прийшли. Так. Микола Дегліс, директор Житомирського обласного фонду соціального страхування, доктор філософії. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Та намісник Лілія, це кандидат у депутати до Житомирської міської ради, округ номер 40. Сідайте ближче, послухаємо. Дякую. Що ж, говорити сьогодні будемо про те, що змінять місцеві вибори. Вже зовсім скоро наше місто отримає нових депутатів, нового очільника. А чи отримуємо ми зміни? Будемо спілкуватися сьогодні у такій чудовій компанії. Тож, Ярослав Лагута, що змінять місцеві вибори? Ну, ви знаєте, я переконаний, що багато що, якщо не все змінять, принаймні мають змінити. Тому що я на сьогодні є представником виконавчої гілки, працюю в обласній державній адміністрації, але ви ж прекрасно розумієте, що ми дуже тісно співпрацюємо з радами. Ми, як обласна адміністрація, з обласною радою, на місцевих рівнях депутати приймають остаточні рішення стосовно кожного з проєктів, стосовно кожного з рішень і від якості депутатського корпусу, від їхнього світогляду залежить врешті-решт, чи проходить рішення, чи не проходить. А ми маємо місцеві вибори раз на 5 років. Тому сьогодні, після Революції Згідності, змінена команда працює по всій країні, на всіх місцевих рівнях, з депутатами, які обирались 10-го року. 2010-го. Так. Тому здебільшого є певний супротив, є постійна робота з депутатами, є навіть певні кола, які прийшли до влади, ви пам'ятаєте, в 2010 році, які зацікавлені, щоб у нас, у нової молодої команди професіоналів, нічого не вийшло. Тому я переконаний, що зміниться, тому що зараз, якщо є моменти протистояння, я сподіваюся взагалі на синергію, коли депутатський корпус і виконавча влада допомагатимуть одне одному і підтримуватимуть всі гарні починання. Погоджуюся з вами. В принципі, після цих виборів можна сказати про повне перезавантаження влади, не тільки в Києві, а й на місцях. Але по факту зміниться тільки те, що нові депутати або будуть голосувати врешті за ті питання, які нам потрібні, або не будуть. От намісник Лілія, ви йдете в депутати. Як ви гадаєте, що змінять ці вибори і що змінити? Я дуже хочу, щоб оновилася ця влада, щоб оновилася депутатський корпус, тому що дуже багато питань лежать на полицях, і вони не проходять, і не відбуваються ті реформи. Нещодавно я була на зустрічі з Лілією Гриневич і запитала конкретно по освіті, тому що я переймаюся проблемами освіти, і давно вже роблю свої реформи в освіті, тому що є керівником Центру раннього розвитку «Гармонія дитинства», і там реформи вже відбулися. Що це за реформи? Реформи дуже гарні, я вас запрошую до Центру «Гармонія», але він є приватний, і тому на сьогодні я вже на тому шляху, коли я можу це запровадити у державі. Але відповідь Лілії Гриневич була така, що є законопроект, він гарний, а потім вносяться такі популістські поправки, що він просто стає вже нікому не потрібним, він просто стає, не має того сенсу, який був до цього. Тобто, от дуже багато залежить від депутатського корпусу. Ну так, але ось ви зайдете, наприклад, у міську раду, будете депутатом там від своєї партії, але якщо не буде більшості саме вашої партії, ви можете класні проекти рішення видумувати, але ось, хто за них буде голосувати, якщо всі будуть тягнути на себе? Ось тому і хочеться, щоб ці вибори зробили так, щоб була така команда, яка буде рухати нашу країну вперед. Щоб сформувати цю більшість прогресивно налаштовану, і ми готові до цього. Саме тому ми і йдемо на вибори командою, тому що, ви знаєте, і законодавство нове, воно передбачає, що кількість і прохідні місця займають ті, які попрацювали, скажімо так, на команду, які є найбільш достойними членами команди. Тому це безумовно командна гра, але я сподіваюся, що командна гра буде великою командою, що в нашому суспільстві буде сформована велика команда реформаторів, і до неї війдуть не тільки виконавча, а й законодавча влада, а й громадські активісти. Тому що ми насправді... Щоб громадські активісти також долучалися, безумовно. Так, не до критики. Сила, яка... Ну от Лілія також, вона з гордістю носить ім'я громадського також активіста, тому що вона на громадських засадах багато чого робить. Лілія говорить,
що вона в освіті багато розбирається. Знаєте, щоб не було ситуації, як ось виконком ми вчора спілкувалися, багато кажуть, ну, ми активісти хотіли бути ближче до влади. Нам запропонували, ми погодились, пішли в виконком. Але потім ця людина там не знає тих чи інших речей. Потрібні спеціалісти в якійсь галузі. Так. Не просто безумовно набрати активістів, які будуть збиратися і балаган робити. Це абсолютно безумовно підтримую. Добре, Світлана Гресь, що змінить у Житомирі у вашому житті після місцевих виборів, що зміниться? Ну, я, власне, за тих людей, які дійсно мають ініціативи, які йдуть в депутати, щоб відстоювати думку громади. Це, перш за все, я думаю, це всі підтримують, тому що ми маємо відстоювати думку громади. Це такий, якщо це є популізм, всі це говорили. Ні, всі це не популізм. Знаєте чому? Будемо тому що я вам скажу, що якщо людина вболіває дійсно за наше місто, то якщо буде пропонуватися навіть іншою партійною силою якась хороша ідея, я думаю, що вони не зможуть не проголосувати. Тому що це, ну, суперечить будь-яким правилам і нормам. Ви ж розумієте, що якщо потрібно будувати школу в мікрорайоні, то її потрібно будувати. Її потрібно будувати. А завдання майбутнього депутата відстояти цю школу ідею треба будувати, депутатам голосувати. Так, але будувати і розуміння, що було. Тому що в нас зазвичай хто йде в владу? От зараз, вірніше, в депутати. Ті, хто стараються відстоювати бізнес. Багато в чому. І це я скажу відверто. Якщо вони засівають грошима, укладають дороги, ну, просто, от розумієте, я дивуюся, я теж балотуюся по Малікова, Польський бульвар, і мені не байдуже, тому що я приходжу і кажу, знайомлюся з людьми і розповідаю, що розумієте, не потрібно вам зараз робити асфальт. Не зараз. Потрібно слідкувати за цим протягом 5 років. Допомагати, направляти, слідкувати за цими ЖЕКами, як вони виконують свою роботу. Вони їм знову приїхали, от приходжу до садочка, стоїть сьогодні одні ворота, через день уже інші. За день їм уже змінили ворота. Прийшов хороший дядько. Знаєте, громаді і за 5 хвилин все це змінив. Знаєте, був класний в Фейсбуці ролик, мені розкажіть, сподобався. Який ролик? Що жінка, ну, таку, ну, легко поведінки, продається за одну ніч, бере 2000 гривень. А наш виборець за 5 років 200. Добре, гарно. Ну так, знаєте, для відсторонитися. Але насправді це гірка правда. Це гірка правда. Що от прийшли, їм поставили ці ворота, і вони знову проголосували за того невідомого. Вони його не бачили і так не знали. Ну, просто в громаді іноді ось так виходить навіть краще, тому що там депутатських коштів 50 тисяч в рік, на рік дається депутатам. Але це ж не багато. На різних рівнях там різні бюджети. Це не багато. Це вони багато, щоб щось зробити. А коли вони вибирають в себе на округі багатого дядька, то він їм там за свої кошти щось робить. Вони не бачать тих коштів, які він десь там краде, наприклад, або як він лобіює свої інтереси. Має бачення на ту землю, яка там тому ж. Ну, але ми розуміємо, да, що ми маємо обрати чесних людей, ми не хочемо, щоб десь у нас був там дербан землі і всяке інше. Микола Дегліс, вам, я просто вже по колу дійдемо. Добре. Що змінять місцеві вибори? Я вам скажу так, що непопулярні речі, я скажу, для влади. Якби наша влада щось робила, то Україна давно вже розвалилася. Це тільки дякуючи тому, що влада сьогодні нічого не робить, Україна ще йде якось по наклонному. Але що касається виборів, я скажу так, якщо прийдуть лівий спектр партії до місцевих влад, до місцевої влади, тоді ми зможемо запустити реформи знизу. Тобто ми зможемо запустити реформи знизу, тому що зверху реформи не йдуть, це всі знають. Ви бачите, скільки у нас проблем сьогодні. Коли ми зможемо на місцевому рівні запустити реформи знизу, і на якомусь етапі підключаться всі останні партії лівого спрямування, хочете, я вам назву їх? Я думаю, всі знають ці партії. Всі знають ці партії. Так, да, звичайно. От, в першу чергу, це партія «Батьківщина», якщо вона проведе сьогодні більшість до місцевих рад, то ми будемо мати можливість запустити ці реформи знизу. Це буде необично, тому що народ повинен сам це зробити. І один із принципів цих лівого спектра партій – це люди повинні все знати, повинні про все говорити самі і на все йти свідомо. Це основний принцип. Якщо цього принципу не буде, ніяких реформ не буде. Якщо прийдуть партії, так називаємо, демократичні сьогодні, які йдуть під владою, їх сьогодні багато створено, сотелітів так називаємих партій влади, ви знаєте теж їх, десь біля 5 партій, то тоді треба чекати такого рівня, коли тіньова економіка в країні досягне десь приблизно 67-70%,
І тоді державні підвалини просто заваляться самі. На сьогоднішній день офіційно тіньова економіка складає 65% в країні. Що це значить? Це значить, що 65% всього, що робиться в країні, воно не йде в бюджет. Воно йде ти мені, я тобі. Так довго бути не може. Реформи, які сьогодні почав Кабінет міністрів, це в корні. Вони не йдуть по тій лінії, які взагалі робить проста економіка. Реформи не робляться зверху, там, в міліції, в прокуратурі. Це ми зрозуміли, що реформи ви хочете робити знизу? Ні, треба реформи робити в економічній сфері. Угу. В економічній, я не говорю, що знизу. Знизу там багато форм і методів буде цих реформ. В економічній сфері не йдуть реформи. Якщо не йдуть в економічній сфері, то нема бюджету. Чому сьогодні держава говорить, давайте швидко децентралізацію проводимо? Чому так? В державі вже нема що ділити. І вони хочуть передати на сьогоднішній день всі ці фінанси на місцях. От, будь ласка, беріться ми, заробляйте собі, купляйте, що хочете робіть. В державі нема коштів, щоб їх ділити. Добре, дякую, Микола. Дозвольте, я коротку ремарку. Ми давно співпрацюємо. Звичайно. І скажіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво. До 2015 року ви з департаментом на той час управління сім'ї і молоді плідно співпрацювали? Звичайно, звичайно. Це влада? Яка влада? Ну, це ж влада. Ну, це ж все-таки робота. Звичайно. І ми працювали з вами, так? Так, так. А скажіть мені, будь ласка, коли фонд соціального страхування призупинив свою діяльність в зв'язку з тим, що там мала бути реорганізація в Україні, ви цілий рік що робили? Коли не туди, не давали гроші і взагалі нічого не відбувалося. Що ви робили цілий рік? Та ну пробачте, будь ласка. Ні, в мене запитання. Я вам відповідаю. Ви, будь ласка, відкрийте інтернет або зайдіть до мене, я вам дам функції нашого фонду. Функції я знаю. Що особисто робив фонд, коли було призупинено роботу? Так я вам буду дуже добре. Я вам зроблю лікбез. Дуже добре, може, якраз глядачі наші будуть знати, що чим займається фонд. Я дуже дякую. По-перше, фонд соціального страхування від тимчасової управи працездатності. Ми оплачуємо лікарняні листи, де ми на сьогоднішній день ми не затримали ні карантин ні на один день. Так. Перше, ми видаємо допомоги. Допомоги ми видаємо на народження дитини. Ми видаємо допомоги по вагітності і пологах. Це фонд, громадський фонд. Далі ми в першу чергу ми фінансуємо, якщо людина переходить на другу роботу в зв'язку з хворобою, і ми забезпечуємо по уходу за дитиною. Тобто всі функції фонду ми виконуємо. Це не всі функції, там було набагато більше. Да, тоді, коли держава прийняла рішення, що фонд буде ще й санаторно-курортним займатися, то це в нас нема там страхового випадку. Фонд соціального страхування працює по страховим випадкам, а санаторно-курортне лікування, оздоровлення – це не страховий випадок. І Верховна Рада, не ми ж, а Верховна Рада прийняла рішення, що ці функції сьогодні з фонду забрати. В нас їх забрали, ми їх не виконуємо. І переклали на владу. Будь ласка. І ми ж їх виконуємо. Будь ласка, я що кажу. Ні, ну, от, скажіть мені, будь ласка. Хай скажуть люди, що ви їх виконуєте. Дякую. Я просто, пан Ярослав, я ще не перехожу навіть до другого запитання, зав'язався. Так, шановні колеги, я так розумію, що у нас інтерактивна бесіда, тільки питання відповідь. Поважаємо один одного. Так, абсолютно, але я не зовсім розумію, про що ми зараз говоримо. Ми говоримо про місцеві вибори. Які питання уряду, функціонування центральної влади? Я єдине на ці закиди можу відповісти. А що заважало ті грандіозні реформи не на місцевому, а на державному рівні, про яке ви зараз говорите, зробити вашому політичному лідеру, коли в країні не було війни, коли після Помаранчевої революції була абсолютна довіра, ви мали свого прем'єр-міністра, закінчилося абсолютним популізмом. Тому я прошу, давайте ми розрізняти будемо, як то кажуть, мухи віддільно, котлети віддільно. Тому що місцеві вибори – це не питання мови, не питання повноважень Верховної Ради, звичайно, Ради і іншого. Ми говоримо зараз про місцеве, про те, що говорила Руслана Миколаївна, про двори, про те, як облаштовувати і яким чином створювати навчальні заклади комунальні. Сьогодні пані Лілія розкаже про це. Так, тому якщо ми говоримо про місцеві вибори, давайте не чіпати те, що не входить до повноважень місцевих рад. І останнє скажу просто в риторику до політичної сили, яку представляє пан Микола. Основна на сьогодні основний меседж, як модно казати, це питання тарифів. Знову ж таки, шановні виборці,
Ви маєте знати, що тарифи не встановлюються місцевими органами самоврядування. Тому так. Давайте не спекулювати і знову ж таки не займатися популізмом. Давайте говорити про те, що ми маємо зробити на рівні селища. І тут, до речі, про адмінреформу треба говорити, підтримую, тому що це якраз тема, яка стосується місцевих громад і яка вже дозволила на 40% збільшити надходження до місцевих бюджетів. Так. І, до речі, кандидати от в місто, вони, як ніхто, розуміють, що виграли найбільше міста обласного підпорядкування. Оце якраз тематика, про яку готові дебатувати, дискутувати.